Вітаю, мене звати Василь Остап'юк, я головний садівник Національного ботанічного саду імені Гришка. Бузок рід включає понад 28 видів на сучасному етапі. Вони належать до родини маслинкових, це переважно кущі висотою від 2 до 10 метрів, природні ареали їх – це Європа і Азія. Зокрема, найбільш поширеним в культивуванні і з найбільшою кількістю сортів, гібридів є бузок звичайний, Syringa vulgaris. Це кущ, залежно від, якщо природній видовий, розміром від 3 до 6 метрів. Особливість його в дуже гарному квітуванні. Він утворює крупні суцвіття різного забарвлення, різних відтінків. Внаслідок селекції виведено на даний час понад 2 тисячі сортів бузку звичайного. Бузок звичайний полюбляє досить освітлені ділянки для зростання з достатньо багатими ґрунтами. Перевагу надає, зокрема, в природних умовах вапняковим ґрунтам. Добре відзивається на зволоження ґрунту, але в той же час не переносить надмірного зволоження та високого рівня ґрунтових вод, від чого страждає коренева система. Листки мають ознаки хлорозу, не таке рясне квітування і взагалі може призвести до загибелі куща. Звичайно, при висадці саджанців на присадибній ділянці чи в парках, скверах використовують посадковий матеріал, який може бути як вегетативного і може бути прищеплений. Перевагу, звичайно, краще надавати живцьованим саджанцям, оскільки у привитих саджанців інколи спостерігається досить така проблемна ситуація, коли підщепа дуже активно розповсюджує кореневі паростки, так звані столони. І з часом при відсутності догляду вони можуть заглушити культурний сорт. І так висловлюється, що бузок переродився. Тобто замість того гарного махрового певного кольору куща ви отримуєте звичайний видовий бузок. Краще зростає бузок, звичайно, на добре освітлених захищених ділянках. Може рости і в напівтіні, але інтенсивність квітування тоді значно зменшується. При посадці відстань між кущами бажано витримувати мінімум від 3 до 6 метрів, оскільки з віком це досить великий розкидистий кущ, і для того, щоб він рясно квітував, він повинен бути освітлений з усіх сторін. Розмір посадкової ями залежно, в принципі, від виду посадкового матеріалу, чи це з відкритою кореневою, чи це в контейнерах, і від його віку. Мінімальний – це 60 на 60 і глибину десь 70 сантиметрів. При загрозі високого рівня ґрунтових вод або тимчасового застою води рекомендується влаштовувати дренаж на дно посадкової ями. На надмірно багатих ґрунтах може себе не дуже добре почувати. Для того, щоб отримати рясне квітування щорічно, рекомендується після того, як суцвіття відквітували і засохли, їх видаляти. Це буде стимулювати закладання нових генеративних бруньок і тим самим в наступний рік рясному квітуванню. Оскільки генеративні квіти закладаються десь кінець липня, початок серпня, то процедуру цю обрізки сухих суцвіть бажано виконати до цього часу. Загалом довговічність видових бузків сягає десь в середньому 100 років. Сортові бузки дещо менш довгожителі, ну, наприклад, зокрема, в нашій колекції є рослини, яким вже, в принципі, біля 70 років. З часом вони, звичайно, дещо втрачають декоративний вигляд, оголяється нижня частина, вони вже з кущів більше перетворюються наче на дерева, тобто у них вже яскраво виражений такий стовбур потужний, і квітування відбувається тільки у верхній частині крони.
відповідно, де залишили живі гілки, тому що нижня частина поступово очищається, нижня частина гілок відмирають, і вони теж потребують тоді санітарної обрізки. Також необхідно проводити додаткові поливи, особливо в спекотні періоди, це десь кінець липня-серпень, навіть середина вересня місяця. Омолоджувальну обрізку проводять шляхом зменшення основних стовбурів куща практично можна до висоти пів метра. Санітарну обрізку можна проводити в принципі і восени, і так само під час омолоджувальної чи формовочної.